Руслан Абдієв з'являється на ваших екранах. Борець із Харкова. Віктор Клінцов, його наставник, виводить Руслана Абдієва. І Руслан Конєв, також борець із Харкова, який представляє Харківську область. Дмитрій Тімченко супроводжує Руслана Конєва. Теж цікавий поєдинок. Ну, ще раз, от дивлячись за цим оформленням, сучасним, красивим, справді, це рівень. Поєдинок за звання чемпіона у вазі до 82 кілограмів. Руслан Абдієв. Руслан Конєв. Бачите, як жорстко розпочинає боротьбу Абдієв. Намагається він нав'язати свою боротьбу. Переміг, пройшов всіх своїх конкурентів. Абдієв переміг Віталія Андрійовича в 1/8 представника Київщини. Потім була перемога над Максимом Брецьом з Вінниці. І в півфіналі переміг Максима Щербакова, який сьогодні виступає за Житомир. Руслан Конєв. В першій сутичці здобув перемогу над Павлом Молнаром із Закарпаття. В 1/8 переміг Івана Краєщева з Одеси. І в чвертьфіналі здобув перемогу над Іваном Чмиром із Закарпаття. І в півфіналі Конєв зумів перебороти Дмитра Гордубєя із Закарпаття, сильного борця. Подивимось, давайте зараз, як піде боротьба в партері. Що зможе зробити Абдієв? І чи вистоять Конєв? Захват знаходить Абдієв. Захищається Конєв. Готує атаку. Тягне заднім, розривається захват у Абдієва. Не дозволяє стартанути. Два бали пройшло. Достатньо часу арбітер дав Абдієву для того, щоб реалізувати дію. Поєдинок продовжується. Олександр Заєць обслуговує цей поєдинок в якості арбітра на килимі. Рахунок 3-0. Бачимо, що в стійці на рівних працюють спортсмени. Але партер – це серйозна складова. Дуже важливо не зупинятися, дуже важливо йти в наступ, йти вперед, змушувати борця відступати. Три-нуль. Заключна хвилина першого періоду. Не відступає. Абдієв весь час переслідує Конєва. Намагається, як бачимо, просмикувати, робити, як кажуть, переводи. Сагалюк, Джафарян змагаються на килимі. Вільний стиль, теж цікавий поєдинок. 3-0, 20 секунд до закінчення першого періоду. Що буде робити Конєв? Поки що він нічого не робить. А може зробити. Можливо, і наважиться на атаку. Але не знаю, чи буде це, напевно, вже не в цьому періоді. Часу просто не залишається. Невеличка перерва. Віктор Клінцов разом з Дмитром Цимбалюком допомагають відновитися Руслану Абдієву. Дмитрій Тімченко допомагає зараз налаштуватися на вирішальний період Руслану Конєву.
дуже зрілу, динамічну боротьбу демонструє Руслан Абдіїв. Працює швидко, зібрано. Правильна стійка на півзігнуті ноги. Знизу весь час наступ. Забиває руки знизу. І це дозволяє йому, от зараз зареагував Конєв. Конєв, знаєте, він от дуже чітко, жорстко працює Абдіїв. І це вирізняє його стиль. Трохи інколи не встигає. Трохи розслабленим виглядає. От зараз за пальці там удар головою був. Був удар головою, і здається, арбітер це побачив. Арбітер це побачив, був удар головою. Попередження, Олександр Заєць це побачив, був реальний удар чолом. Як важливо на це вчасно, добре, що арбітер це побачив. Тепер я розумію, чому борці, як боксери, виходять на боротьбу в капах. Треба тримати, не опускати низько голову, тому що Конєв намагається будь-яким чином зупинити шалений наступ Абдіїва. І це призводить до таких зіткнень, таких ударів. Це не є добре. Підворот! Хороша атака без оцінки. Захват з'їхав на зап'ястя у Конєва. Ви бачили, і просто кидок. Хороша була там, хороший підворот зробив Конєв. На жаль, не було підбиву, не затягнув. І кочерга в виконанні Абдіїва не пройшла вчисту. Конєв зреагував в повітрі. 3-2 рахунок, 2 хвилини, вже менше залишається до закінчення цього фіналу. Схоже, що хто? Що буде робити Конєв? Конєву потрібен захват і атака. Конєв поступається, з'являється кров. Я не знаю, в кого. Мабуть, лікаря кличе арбітер для Конєва. І зараз потрібно витерти кров з плечей Абдіїва. Цікаві сутички, цікава боротьба, динаміка. І хотілося б, звісно, друзі, бачити більше прийомів різноманітних. Робив підворот Руслан Абдіїв. На жаль, кидок за руку не пройшов. Ви все бачили. Захват з'їхав. Зараз треба витерти кров на руці Абдіїва. Лікар зараз допомагає і Конєву зупинити кровотечу. Там, мабуть, теж стався от той удар головою і ніс розбив Конєв. 3-0. Хвилина 40 до закінчення цього фіналу. Поєдинку за звання чемпіона у вазі до 82 кілограмів. 39 секунд. Перемагає, я бачу, як чудово працює Денис Сагалюк. Сагалюк перемагає, здобуває, просто помиляється Мразі Джафаріан. 9-1, 35 секунд до закінчення. Ну, схоже, все йде до того, що Сагалюк переможе, якщо надзвичайного нічого не станеться за 25 секунд. Арбітер зараз Олександр Заєць протирає килим. І боротьба продовжується. Хвилина 40. 3-0. Абдіїв попереду. Жорстко, чітко. Не опускати голову зараз. Забиває руки знизу Руслан Абдіїв. Чисту технічну перемогу на килимі здобуває Денис Сагалюк і стає чемпіоном України з вільної боротьби у вазі до 92 кілограмів серед чоловіків у Львові. Вітаємо Дениса Сагалюка, вітаємо Франківщину, вітаємо Коломию. Знову у нас, ми бачимо, зупиняється поєдинок, тому що хвилина 20 залишається до кінця. Руслан Абдіїв перемагає.
Ну, складно дійсно дихати і взагалі неприємно, коли нос в тебе забитий. Зараз треба Коніву зупинити, лікар намагається допомогти зупинити кровотечу, тому що це зараз заважає борцю і дихати некомфортно і взагалі. Ну, подивимося, що буде далі. Залишається хвилина 20. Дякуємо Міністерству спорту, дякуємо Асоціації спортивної боротьби України, дякуємо всім причетним до організації цих змагань. Заключні секунди цього мужнього протистояння. Абдіїв не відступає, Конів також не хоче віддавати ініціативу. Подивіться, змагаються борці. Перший бал зараз суддя дає Роману Коніву. Працює до кінця, обидва борця демонструють рівну боротьбу. І я розумію, що немає, начебто немає підстав карати за пасивність Абдіїва, який весь час іде вперед. Але за такої рівної боротьби, коли і Конів так побитий, але не скорений, все одно іде зараз і також іде вперед. Також і він, йому треба теж дати шанс спробувати. В стійці так, рівна боротьба. Що ж, чи зробить щось? Рухатися, і потрібно зараз захищатися Абдіїву. Встає заднім, кидок проходить, накривання проводить Абдіїв. Подивіться, зараз починав дію Руслан Конєв. Йому справді доля подарувала шанс, але змарнував і зруйнував його плани, яким є порушення. Зараз чекаємо на рішення суддів. Чисте накривання без порушення. Два бали керівник дає зараз Абдіїву. Зараз челлендж від секунданта Руслана Конєва, буде перегляд ситуації, чи все було виконано бездоганно. Ні, ну те, що Конєв все зробив чітко і намагався провести кидок, це правда, але кидок у виконанні Конєва не пройшов. Відбулося накривання. Ну, ви це бачили, тому зараз чекаємо на рішення суддів. Вони мають передивитися ще раз ретельно в повільному темпі цей епізод. Тягне заднім. Я дуже так здалека бачу екран, бачив цю дію виконання Конєва. Ну, але він впав на спину. І це правда. Правда, яку ми бачили. Тому, напевно, ну, чекаємо. Не хочеться випереджати технічного деліата Романа Павлова. Отже, два бали червоному. Накривання пройшло вчисту. Челлендж пройшов. І це означає, що ще один бал лягає до скриньки Абдіїва. 6-1, так? 37 секунд до закінчення. Вже менше. В'яже зараз руки. Не відступає Абдіїв. Терпить. Тримає центр. Перемагає з рахунком 6-1. 20 секунд. Потрібно знову удар головою. Знову був удар головою. Не треба цього робити. Інколи... Стоп! Стоп! Був зараз удар. Лишається 9 секунд. Заключні секунди. Пішов час. А боротьба чомусь не пішла.
Якось так дивно, така кінцівка трохи вийшла не стандартна. Секунди йдуть, борці ходять по колу і не борються. Перемагає в цій сутичні Руслан Абдіїв і стає чемпіоном Кубку України серед чоловіків з греко-римської боротьби у Львові. Конєв не хотів поступатися, ми бачили, бився гідно, але поступається. Дякуємо борцям за боротьбу, дякуємо, обидва побиті, обидва боролися до кінця. І